Мені також це небайдужа будівля. Розповідає хмельничанин Олександр Яцишин. Він – один з учасників акції протесту. На Хмельницькому майдані Незалежності, каже, разом з колишніми випускниками музучилища та іншими небайдужими до збереження культурної спадщини хмельничанами вимагають зберегти охоронний статус колишньої будівлі музичного училища. Прийшов для того, щоб щоб посприяти тому, щоб не ставалось так, як нас завжди це стається. Щось згоріло, на місце цього щось нове побудувалося. Прийшла на акцію Світлана Вознюк. Розповіла, вона мати одного з підлітків, яких правоохоронці підозрюють в підпалі будівлі. Каже, вони ходили по закинутому приміщенню. Вони побачили на другому поверсі, десь з коридора, як я пам'ятаю, що там нібито щось таке, як димок якийсь, голоси якісь чули. Але, каже, було непонятно, чи то вікна ті побиті, чи відкриті, чи які вони там. І спокійно вони вийшли, вони втекли, вони подумали, що бомжі. Сіли на заборчик прямо біля цього, під камерами. Тобто вони не боялись, вони бачили ці камери, вони спокійно сіли, тому що вони цього не робили. Речниця Головного управління Нацполіції області Інна Глега не підтвердила інформацію про підозрюваних підлітків, посилаючись на таємницю слідства. Нагадаю, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна після пожежі в колишній будівлі музучилища». Учасники протесту написали звернення до органів влади, зокрема, до підрозділів обласної військової адміністрації, відповідальних за культуру, каже учасниця акції Надія Бондаренко-Зелінська. Вжити заходів до відновлення цієї будівлі і охорони, і вжити заходів щодо з'ясування питань, чому впродовж цих 2,5 років не було вжито належних заходів до належного утримання будівлі. Я не знаю, в зв'язку з чим сталося займання, але мені видається, що якби будівля функціонувала належним чином, а за 2 роки це можна було зробити, то охоронець чи інший суб'єкт явно би виявив возгорання, і наслідків таких би не було катастрофічно. До учасників акції, яких зібралося близько півсотні, вийшов заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Ви знаєте, що компанія ТОВ «Проскурій Інвест» зараз знаходиться в судах щодо визнання пам'ятників архітектури, судиться з адміністрацією, з департаментом культури. Відповідно, ми вам теж також пропонуємо долучитись до цього проєкту, пропонуємо вам, аби ви створили робочу групу, яка дасть можливість наглядати за всіма процесами. Загалом акція протесту тривала близько години. Нагадаю, товариство «Проскурів Інвест» придбало будівлю за аукціону у Хмельницької обласної ради з укладенням охоронного договору на збереження архітектурної пам'ятки. З літа 2023 року нові власники через суди намагаються скасувати охоронний статус. Представниця власників телефоном сказала Суспільному, коментарі надаватимуть після висновків слідства та пожежників. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.